Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Отже, у 10 клас потраплять не всі. Батьки українських школярів почали отримувати нещодавно такі шокуючі повідомлення. Зараз процитуємо вам. Шановні батьки, інформація для роздумів. На сайті районного управління освіти з'явився план трансформації мережі закладів середньої освіти з 2021 по 2024 рік, за яким змінюється тип навчальних закладів відповідно до чинного законодавства. За цим документом наша школа стає гімназією, тому набір до 10-11 класів припиняється. От таке повідомлення ми отримали від мами дев'ятикласниці. Ну і батьки насправді були впевнені, що дитина абсолютно спокійно може перейти в 10 клас. Але тепер є багато питань. Що чекає взагалі на старшокласників? Зараз якраз і будемо розбиратися з співголовою громадської організації «Батьки СОС» Оленою Бондаренко. Доброго ранку, пані Олено. То що? Що з дев'ятикласниками? Хто потрапить з дев'ятикласників у 10 клас, хто не потрапить? Ви знаєте, поки в нас за законом середня освіта обов'язкова, то всі довчаться і отримають свідоцтво про загальну середню освіту. Інша справа – це де вони будуть довчатися. Чи це буде заклад ліцей там, з академічним спрямуванням, тобто вивченням поглиблених предметів, чи це буде професійно-технічна освіта з отриманням професії. Звісно, що батьки в шоці. Я собі уявляю, от сидиш ти вдома зараз на карантині, 9 клас, і тут дізнаєшся, що тобі раптом щось треба шукати, причому абсолютно незрозуміло, що йде шукати. Тобто, я розумію, що це не завдання школи. Школу поставили перед відомом. Та, от вони дізналися теж таке, що в них таке трапиться. Але на рівні районної влади, міської влади, все-таки повинні пояснювати батькам, який в них є вибір, до чого їм готуватися, що робитимуть далі їхні діти, власне, де йти вчитися, тому що вчитися таки далі треба обов'язково. Я підозрюю, що з першого класу мають пояснювати. І з першого класу батьки мають знати. Так, бажано. Дивіться, розтлумачте, будь ласка, загальна середня освіта – це скільки класів? Зараз це 11, але 11. Ми йдемо до того, що це буде 12 класів. Да? Що оці от ліцеї, коли реформа докотиться в нас до старшої школи, діти будуть вчитися 3 роки. В школі отримувати академічне таке поглиблене навчання. Тобто 10, 11 і 12 – це якраз і буде профілем, та й готуватися до вступу до ЗНО, обираючи вже ті напрямки, які дітям хочеться вивчати поглиблено. Це згідно реформи. І вже згідно ті діти, які реформи. Пішли до першого класу, там з якогось року минулого, здається, та так. Вони вже отак навчатимуться. Якщо, звичайно, так, у держави за кілька років буде на це гроші, звичайно, переформатувати. Ви розумієте, тут не тільки гроші, тут треба ще до цього підготуватися. Тому що на даний момент ми бачимо, що реформа цієї старшої школи ще не відбулася. У дітей ще немає 3 років навчання, ще немає навчальних планів цих, ще немає підручників і готових вчителів. А їх вже косять. Але вже ми щось переформатовуємо. Тобто ми не готові до того, до таких змін на даний момент. Окей, якщо, наприклад, умовно, да, я мама дев'ятикласника, і ми хочемо продовжувати навчатися в 10-11 класі, але наша школа переформатувалася на ліцей. Що робити, куди звертатися і на що, власне, претендувати, да, чим підкріплювати те, що ми хочемо продовжити навчання? Ви знаєте, якщо на ліцей, от ви зараз умовилися, але насправді в такому разі вам ще пощастило. Тому що якщо ліцей – ваша школа, це означає, що є старші класи. Ті діти, в яких в школах, в яких є старші ці класи, згідно нормативних документів, просто переводяться в 10 клас, якщо вони не виявили бажання піти деінде. Тобто ці діти в найкращих умовах. Якщо в школі немає 10-х, 11-х, потім 12-х класів, це ті, які стануть гімназіями. В них закінчиться навчання 9-х класів. Господи, ще розподіл між ліцеями і гімназіями? Ну, так світ працює, та, і, в принципі, нам просто до цього треба звикати. Так. Бо в нас всі школи досі були, ліцеї, гімназії, чим вони відрізнялись, ніхто не знав. Назвою. І вступним внеском. Ну, слава Богу, я сподіваюся, що їх немає. Якщо школа закінчується 9 класом, тоді діти мають іти до тих шкіл, де є 10-11. І це гімназія, якщо 9 закінчується? Якщо 9 гімназія, якщо 11-12 ліцей. А перелік цих шкіл, ну, от, наприклад, Києва, вже є?
Чи ви розумієте, зараз ведеться тільки підготовча робота, тому що отаке от повідомлення батькам, це ще в принципі мало що означає, тому що рішення, стане школа ліцеєм чи стане гімназією, приймає місцева рада, засновник. Тобто вони мають ще ухвалити рішення, ухвалити перелік цих шкіл. У Києві ще буде обговорюватися, це лише пропозиції районних адміністрацій, районної влади про те, як вони планують зробити в себе в районі. Але це ще має ухвалити Київрада. І ще до цього ми не дійшли. Якщо, Олена, якщо в гімназії навчаюсь і хочу продовжити навчання, у мене вибір який? Йти в ліцей або середню школу звичайно? Ви розумієте, я так, наскільки я бачу, у нас не буде середніх шкіл звичайних. Ага. Тобто, просто це буде ліцей, те, що з 10 класу, так. Воно вже називається ліцей. Це або... професійний чи академічний? Ага. Тобто, професійний – це коледжі, це якісь там медичні, спортивні, там тощо. Тобто, коли ми отримуємо ще якусь професію паралельно з закінченням школи. І академічні – це коли за поглибленою програмою вивчаємо навчальні предмети шкільні. Але разом з тим, якщо я закінчую гімназію 9 класом, я не і нікуди не йду далі, ні, я так, не отримую сертифікат, так бути не може. Тому що освіта обов'язкова, і дитина обов'язково повинна кудись піти. Знову ж таки, ми не говорили про те, що нерівні умови для дітей, тому що ті, в кого є 10 клас, просто перевели. Ті, в кого немає, вони обирають собі ліцеї. Uh-huh. Ну, ви ж знаєте, що після 9 класу всі діти складають ДПА, це обов'язково. Так. Тобто один пакет іспитів, а потім діти розходяться по ліцеям і знову в них іспити. Зрозуміло. Якщо кількість дітей, які хочуть перейти в ту школу, менше, ніж кількість місць, іспитів не треба складати, який в них сенс. Та? Якщо дітей більше, вони мають складати іспити. Якщо діти йдуть в кілька ліцеїв, подають документи, відповідно, збільшується кількість заяв і збільшується ймовірність складання іспитів. Тобто після 9 класу виходить, що в дітей зараз будуть суцільні іспити, ДПА, потім вступи, і розберися, куди ти потрапив і що тобі робити. Хоча, якби ми дочекалися 27-го року, так. Коли реформа дійде до старшої школи, коли ДПА буде зовнішнім у формі ЗНО, та, бо зараз школи не довіряють оцінкам один одного. Вони кажуть, ні, не те, що вам поставили 12 з математики. Таких проблем не було. Всі довіряли би якомусь зовнішньому там, тестувальнику. Так, і за результатами цього тестування діти би йшли собі. Олена, оце і питання такої часткової імплементації закону там завчасно. І вона якась часткова, незрозуміла, і всі плутаються. Ви розумієте, реформа в якийсь момент, важко передбачити все на 15 років наперед, все врахувати, всі нюанси. Зараз зрозуміло, що щось пішло не так і потрібне втручання. Тобто потрібно реагувати, а не чекати, поки ця реформа накриється протестами. Олено, так, ви сказали дуже класну річ, що нам треба звикати до нових реалій, ліцей, гімназія, для нас це нові штуки, колись були просто різні красиві слова, тепер щось різне. Як це відбувається в Німеччині? І взагалі вся ця реформа, нам так кажуть, що вона схожа на якісь західні реформи. Да? Що, де схоже, що не схоже? Тетяна Клуд у нас долучається, журналістка з Німеччини, місто Бон на прямому зв'язку. Ранок добрий вам. Доброго ранку. Ви чули нашу розмову частково, та, я так розумію. Як і коли там визначаються з фахом німецькі діти? Це відбувається у першому класі чи трошки пізніше, можливо? Як там? Такої проблематики, як нині постала в Україні, тут немає. Необхідно трошки пояснити систему освіти в Німеччині. І, власне, Німеччина, як ми знаємо, федеративна республіка, тут 16 федеральних земель, і в кожній землі все трішки по-своєму, тому що це саме компетенція земельних урядів. Так от, в Німеччині те, що мене свого часу дуже здивувало, насправді таким вирішальним моментом для батьків і дітей є початкова школа ще. І початкова школа тут зазвичай триває 4 роки, за винятком Берліна Бранденбурга. І після 4 років, в 4 класі, власне, після першого півріччя, діти отримують свої табелі за півріччя, а батьки отримують надзвичайно важливий документ. Це характеристика рекомендаційного такого характеру від класного керівника. І, власне, в цей момент вирішується, які здібності має дитина і в яку школу вона піде. А є, якщо узагальнити, 3 типи шкіл. По-перше, це гімназії. Так, по-друге, це реальні школи, і по-третє, це основні школи. Так от, у кожного з цього типів шкіл своє завдання, своя специфіка. І найздібніші діти отримують рекомендації, можуть потрапити в гімназію. Гімназія має своїм завданням готувати, власне, дітей до отримання вищої освіти. Вчаться діти 13 класів.
в Німеччині в гімназії. І, тобто, починаючи з 10 класу орієнтовно, там вже вони починають обирати курси, які важливі для того, щоб вони далі навчалися в університеті. Вони обирають два основні курси і два поглиблені. Ну і плюс, звісно, це дещо схоже в Україні. Тут є гімназії профільовані, тобто, наприклад, з поглибленим вивченням іноземних мов або природничих наук. Далі я вже згадала, що є реальні школи. Тобто реальні школи – це, можливо, дещо менш здібні учні туди потрапляють, і ці школи готують, власне, дітей до таких професій, чиновників середньої ланки, можливо, менеджерів. І наостанок у нас лишається, що основна школа, в основну школу потрапляє решта дітей, не завжди найздібніші, і саме ці школярі, вони зазвичай стають ремісниками, скажімо так, робітниками, опановують такого роду професії. І в реальній школі, наприклад, яку я згадала, вже з 7 класу починається трошки орієнтація, які предмети учні цікавлять більше, відповідно, в який фаховий бік вони хочуть рухатися. В професійній школі пізніше вони це поглиблюють. І після 9 класу ніхто нікуди не йде, обов'язково освіта 10 класів, і після 10 класу, власне, може школяр вирішити, що робити далі. Залишати школу, в принципі, не дуже популярне рішення, так, або йти далі, наприклад, у професійний коледж, або далі навчатися в гімназії, або далі здобувати просто ще 3 роки освіту, тому що лише провчившись 13 класів, лише здавши спеціальні іспити, отримати можна так званий абітур, це дещо вище можна кваліфікувати, ніж наш колишній атестат зрілості. Лише з абітур можна вступати до вузів, до вищих навчальних закладів. Чорно розбере, ви знаєте, дякую вам за цей екскурс великий, тому що ми зараз теж на роздоріжжі стоїмо. І у вас, виявляється, трохи складніше, але принаймні давно вже так, і з комунікацією все точно краще. Спасибі. Далі, враховуючи ваш досвід, розбиратимемося зі своїм. Тетяна Клух з Бона, журналіст з Німеччини, спасибі. А на сам кінець, будь ласка, Олено, якщо можна. Зараз ситуація така, що вчителі опинилися і батьки у тій ситуації, що вони на роздоріжжі, да? От зараз імплементується поступова реформа. Це зараз, щоб вирішити, що робити далі, от на цьому етапі, у 2021 році, треба комунікувати один з одним, просто розмовляти? Це найпростіше, так, тому що щось обговорюється між вчителями. Мені дзвонять вчителі і кажуть, а як нам поспілкуватися з іншими містами, з іншими вчителями, а як вони вирішують цю проблему, а що вони роблять? Тобто зараз дуже бракує якихось роз'яснень, пояснень, втручання міністерства, якщо розмовляти. Щось з реформою. З питаннями комунікації ми звернемось до міністерства це однозначно, а з вами Олено, за мить продовжимо. Дякую дуже. Дякую вам, Олено. Спасибі, Олена Бондаренко.